35 українських дітей прооперують американські лікарі. До Дніпра із США приїхали 10 медиків. Разом із дніпровськими лікарями вони безкоштовно допоможуть хлопчикам та дівчаткам після опіків, важких травм із вродженими аномаліями розвитку кінцівок. Як працюють іноземні ескулапи – далі у сюжеті. Йому було 2 роки, коли він підпалив себе запальничкою. Одяг спалахнув миттєво, а хлопчик отримав тяжкі опіки. Відтоді минуло 7 років, але Іванко із Синельникового й досі їздить на обстеження до обласної дитячої лікарні. Тепер його прооперують американські лікарі. Нам будуть ставляти імплант в голову, у нас плохо ростуть волоси, і робити ухо, і тут у нас на руці тягнуть, тут пластика буде. А 10-річному сину Євгенії Похиленку із Дніпра операцію вже зробили. 2 роки тому, граючись з іншими дітьми, її син отримав хімічні опіки. У хлопчика було опечено 40% тіла. У нас операція 3,5 години длилась, робили кілька операцій. Там около 4, ну 2 пересадки було, і плюс ще в інших місцях 2 операції. Це підмишка, у нас залишилася дуже серйозна така от... Проблема, яку просто так її не вирішити. Надіємося, що це останній раз, це там все вийде, як треба. Зі 100 дітей з усієї України обрали 35 з найскладнішими травмами. Ними опікуватимуться 9 американських лікарів та медсестра. Разом із 35 медиками із Дніпра. Робитимуть не косметичні, а реконструктивні втручання, які мають відновити функції різних частин тіла. Спеціаліст на лице, спеціаліст на руках. И специалист, который делает тело. То есть, что нам дает эта возможность? Нам дает возможность на одном ребенке делать сразу 3-4 операции. Вот, допустим, у нас вчера одна операция длилась 4 часа, и 4 бригады работало хирургов. Если это было бы у нас в Америке, ему делали бы 4 операции с периодом 3-4 недели минимум. За словами Геннадія Фузайлова, усіх інших дітей, які не потрапили до американських фахівців, потім прооперують дніпровські лікарі. Вони зараз перейматимуть досвід колег із США. У рамках цієї місії ми хочемо все-таки, щоб пройшли і мастер-класи, і совместні якісь обучення. І 16-го числа запланована конференція, і вже інтересуються спеціалісти і приїдуть сюди, щоб все-таки... поделиться опытом, что-то спросить, что-то узнать. Это уникальный опыт для наших коллег. И что самое главное, есть возможность детям со всей Украины получить квалифицированную помощь. Мы очень рады. Для роботи виїзної клініки в обласній дитячій лікарні виділили окремий поверх. Підготували операційні, перев'язувальні та палати реабілітації. Зі сторони місії був виготовлений певний план дій і конкретні требування, які повинна була предоставити лікарня. І чітко по плану ми старалися осуществити всі ті задумки, ті требування, які перед нами виставлялися зі сторони професора Фузайлова. Американські фахівці працюватимуть у Дніпрі до 17 вересня. Галина Ізмайлова, Open News, телеканал «Відкритий».